Сотні років голландці відвоювали у моря землю, адже більша частина країни лежить нижче його рівня. Від затоплення їх захищають чисельні дамби та греблі. Вчені постійно шукають способи захисту від повеней. Плавучі будинки, що спроєктовані голландськими архітекторами, можуть вирішити цю проблему. Споруди виготовлені з легких, але міцних порід дерева і алюмінію. Вони розташовуються на спеціальній плавучій платформі. Їх можна легко переміщувати з місця на місце. Голландські архітектори мають намір за 50 років створити ціле місто на воді. За таких темпів голландцям доведеться знову затоплювати відвойовану у води землю. Інколи, замість того, щоб боротися з природою, краще з нею домовитися.